Вітаю вас, друзі. Приїхали мені посилки, але це інша історія. Друзі, хочу розповісти про аристологію кіркозон макрофіла, тобто велику листу. І, друзі, і подивіться, які в неї красиві квіти, дуже гарні. І більш того, що я лише в цьому році зрозумів, що це пахне. Це пахнуть вони, друзі. Такий приємний аромат, просто якихось, ну, квітів з кавуном, ну, просто дуже класно вона пахне. Бачите, пішла ж на черешню сусідську, дай Боже здоров'я моїм сусідам, щоб черешню ще зберегли. От, звісно, її варто було б почистити мені. Я, напевно, цим сьогодні займусь, тому що, бачите, багато гілочок вони десь там обірвались. І взагалі тут така в неї історія цікава. Треба було її... Тут в мене годілка була, і вона, бачите, там вона зламалася. Довга історія. От, але сама ця аристологія, вона тут довго вже росте. У мене було тут і накриття такі, все, що хочеш. Ось в тому, що, що скажу, що це дуже крута рослина, насправді. Бачите, ось вона там воно і сіялась, треба, до чого буде посіяти насіння. Там ще залишилися, ще не вже сертифіковані. У неї величезне, красиве листя. Ну, не знаю, чи тут місце найкраще, тому що можна буде десь би далі посіяти, але подивіться, друзі, як красиво, як в неї ростуть її стебла. Подивіться, які вони величезні. Вони аж врослися вже до цього деревця, який мене є символом, ну, символом опори для неї і безпеки. Все. Ну, якщо я зріжу так і аж рубану, я не буду, не переживай. То вона відросте навіть від кореня. Бачите, це в мене була теплиця, тут, ну, тепличка парничок, його коти скакали, побили. Оце окрема теж історія. Ось, друзі, аристологи, вони потребують сонця. Сонце вони люблять, тому що це ліани. Ліани всі люблять сонечко в основному. От, цвіте вона кожного року в мене, починаючи десь, напевне, із квітня точно. І от зараз в травні, в кінці травня вона все більше і більше розцвітає. Вона самозапильна, вона сама зав'язує самостійно ось там насіннячко. Воно так красиво, коли висить такими цими, такими гарбузами. От, я думаю, в цьому році зроблю ще краще якусь такі, не знаю, щось, може, якісь нитки, вірьовки, щось таке, щоб вона гарно, ну, типу, краще росла. От, друзі, ну, коротше, от така от цікавинка, дуже гарна, сподіваюся, не колись і варігатні, та інші сорти аристологі. Є аристологі, типу, які ростуть по берегах річок, і навіть, що ви розуміли, копитняк, можна копитняк, да, копитняк, напевно. Асарум, коротше, то це, то він це також має ту саму родину. Кіркозони, друзі. Ось так, друзі, все. Цьому пішов про це, тому що дуже багато роботи. Пока.